Як ми в космос літали. Скорочено. Всеволод Нестайко. Одного дня я твердо вирішив залишити Землю, цю нудну, нецікаву планету, з усіма її двійками з математики. Я задумав побудувати супутник і назавжди полетіти в космос. Спочатку думав зробити це сам, але потім зрозумів, що самому буде, по-перше, важко, а по-друге, сумно. І я запросив у компанію свого найкращого друга, її однокласника Ромку. Ромка, не задумуючись, погодився. У нього теж були всі підстави розлучитися із землею. Напередодні він розбив мамину улюблену вазу. Непомітно викинув черепки на смітник і з трепетом чекав покарання. Сидячи в темному кутку під сходами, ми гомоніли. «Ти розумієш, Ромко, ми будемо першими у світі людьми, що полетять у міжпланетний простір». Захлинався я. «Першими, розумієш? Усі люди на Землі з хвилюванням стежитимуть за нашим польотом. Головне, треба одірватися від Землі. Я по радіо чув. А там почнемо кружляти по орбіті». Ми почали спішно готуватися в путь. За дров'яними сараями простягався пустир. Куди ніхто не заглядав, там стояла залізна бочка. У ній спокійно могли вміститися і я, і Ромка. От тільки як її закинути в небо? І ми почали майструвати катапульту. Це була каторжна, виснажлива робота. Копали під бочкою траншею, встановлювали пружини, ресори і важелі. Особливо помучилися ми, коли витягали на дерево, що росло якраз коло бочки, здоровенну каменюку. Ця каменюка, впавши з висоти, мала привести в дію механізм. Нарешті все було готове. Пізно увечері ми розійшлися по домівках. Це була наша остання ніч на землі. Після уроків, нашвидку пообідавши, ми з Ромкою почали збиратися в дорогу. Ми приладнали до бочки стару кришку від виварки. Це був верхній люк. Кришка прекрасно закривала бочку і міцно кріпилася зсередини сталевим дротом. Ніякі космічні сили не змогли б її відкрити. Дно бочки вистелили сіном та старою ковдрою. Вийшло дуже м'яко, тепло і зручно. До того ж, це рятувало б від ударів на випадок зіткнення з якою-небудь планетою. Із харчів у дорогу взяли буханку хліба, 8 вареників з картоплею, 3 цукерки, 2 цибулини, оселедець і пляшку з водою. Без 5 хвилин 8. Ми з Ромкою в мовчанні стоїмо біля супутника Ліра. Урочистий момент. У небі нещисленними вогниками сяють зірки. Зараз ми з Ромкою полетимо їм назустріч і ніколи більше не повернемося на землю. Минають останні секунди. Ну, пішли. Тремтячим голосом кажу я. Ромка відкрив кришку люка і вже підняв ногу, щоб залізти в бочку. І в цю ж мить почувся дівчачий голос. «Хлопці, а що ви тут робите?» Від несподіванки Ромка випустив з рук кришку, і вона боляче вдарила його по коліну. З-за сараю з'явилася Тетянка, наша зухвала однокласниця. «Геть звідси!» – спокійно сказав Ромка. «Дуже я тебе злякалась, от не піду». «Оце так номер, що робити?» Здавалося, виходу не було, і тоді я вирішив їй усе чесно розповісти. Почувши, в чим справа, Тетянка підскочила. «Ой, хлопці, як це чудово! Візьміть і мене!» «Що?» Ми перезирнулися. «Та ми ж не вмістимося всі в супутнику!» «Ось як! Так ви теж не полетите! Я зараз же скажу тітці Теклі, і вона вам вуха пообриває за те, що ви її бочку чіпаєте!» «Тітко Текле!» – крикнула Тетянка. Робити було нічого. «Гаразд, залазь!» Зціпивши зуби, пробурмотів Ромка і шепнув мені на вухо. «У крайньому разі ми її викинемо по дорозі». Тетянка вмить залізла в бочку.
Сопучи і штовхаючись, ми з Ромкою довго вмощувались. Нарешті всілися. Я встав і закрив люк. Прикрутив його дротом до бочки. Потім, хвилюючись, я сказав: «Приготуватися! Даю старт!» Ромка і Тетянка затамували подих. Я щосили потяг за мотузку, до другого кінця якої там, на дереві, була прив'язана здоровенна каменюка. Почувся тріск. Щось гупнуло, загриміло, і Тетянка вдарила Ромку ногою у вухо. Ромка штовхнув мене ліктем у потилицю, а я ткнувся носом Тетянці в живіт. Потім Тетянка сіла мені на голову. Ромка турхнув Тетянку коліном, а я наступив Ромці на носа. Яке щастя, що стінки супутника Ліра були вистелені ковдрою. Бочка шалено оберталася і підстрибувала. 8 вареників полетіли Ромці за пазуху. Оселедець опинився у Тетянки під пахвою, а вся вода вилилася мені на штани. І, незважаючи на це, я радісно вигукнув: «Ура! Ми лет...» Я не договорив, бо якраз у цю мить мені в рот летіла цибулина. Супутник, мабуть, летів уже у верхніх шарах атмосфери. Він обертався все повільніше і повільніше. Раптом об щось ударився і перестав обертатися. «Ми вийшли на орбіту», – урочисто промовив Ромка. Кілька секунд пішло на те, щоб розібратися, де чиї ноги, руки, голова. У боці було темно. «Цікаво, де тепер земля?» – тихо спитала Тетянка. Їй уже хотілося додому, до мами. «А, попалася?» – злорадно захихикав Ромка. «Ото не треба було летіти, а тепер усе. Тепер ти ніколи не повернешся додому». Тетянка нічого не відповіла, і я теж мовчав. Гнітюча тиша запанувала в супутнику Ліра. Я, Ромка і Тетянка сиділи і мовчки прислухалися до космічної тиші Всесвіту. І раптом ми почули гучні крики й голос. По небу хтось швидко йшов, лаючись. В усьому Всесвіті лише одній людині міг належати цей голос – двірниці тітці Теклі. «А біс забрав би цих песиголовців! Знову якого слиха накоїли?» Я кинувся відкривати люк. Супутник Ліра мирно лежав у бур'янах. Над ним стояла двірничиха з мітлою. Що було потім, не треба питати. Тетянці, звичайно, добре влетіло. Але найбільше перепало мені і Ромці. І не в тім справа, що після зустрічі з батьками ми соромилися показатися людям на очі. І не в тім, що учні в школі 2 тижні не давали нам проходу і все запитували про враження від космічної подорожі. Виявилося найголовніше, щоб побудувати супутник, треба знати математику. І сказав це не хто-небудь, а сам Жорка Циган, найпопулярніша у нас людина в школі. Чемпіон міста з плавання. Це було для мене відкриттям. Довелося братися за математику. Без підготовки, друзі мої, нічого не робиться. Запам'ятайте, отак літав я в космос.